З нового року в Україні будуть нові розцінки на закордонні паспорти. Оформлення стандартного подорожчає і обійдеться щонайменше у 407 гривень. Термінового, навпаки, подешевшає. Це пов'язано з новим прайсом послуг МВС. Зокрема, вартість отримання закордонного паспорта у Державній міграційній службі зросте у 4 рази. За його оформлення у 30-денний термін стягуватимуть 87 гривень. Нині послуга коштує 23, тож за стандартний документ доведеться віддавати мінімум 407 гривень. Термінові паспорти подешевшають, найбільше ті, які виготовляють у 3-денний термін. Для таких МВС удвічі здешевить послуги – до 174 гривень. У стільки ж обійдеться документ, який виготовлятимуть за 10 днів. Розмір державного мита та ціни бланка, які також входять у вартість паспорта, поки що не змінюватимуть. Тож уже за 2 місяці українці платитимуть за оформлення термінових документів менше. У 10-денний строк – 851 гривню, і у 3-денний – 1205 гривень. Також на 11 гривень подорожчає переоформлення втрачених закордонних паспортів і коштуватиме 86 гривень.